В самом начале сессии депутаты областного совета, как и двумя днями ранее их коллеги из городского совета, почтили минутой молчания память детей, погибших во время пожара в лагере «Виктория». Выступая перед депутатами, губернатор Максим Степанов сообщил о создании комиссии, назначение которой – расследование трагедии в детском спортивно-оздоровительном центре. Комиссию возглавит замгубернатор Александр Терещук. И займется она для начала проверкой школ, детсадов и других образовательных учреждений региона. Як ви знаєте, урядом було прийнято постанова Кабінету міністрів в середу щодо перевірки всіх закладів вище мною перелічених. Звичайно, вже ці перевірки почали тривати по тим закладам, які не були перевірені. Після всіх цих перевірок, після цієї інвентаризації, в якому стані в нас знаходиться протипожежна безпека, звичайно, ми будемо виходити з пропозиції, в тому числі –